зараз запрошую до слова заступника голови Харківського осередку партії «Демократична Сокила», а також члена координаційної ради Харківського Євромайдану в ті страшні події тоді Олександра Шевченка. Слава Україні! Я скажу про те, що мені тоді боліло і зараз продовжує боліти. Я доєднався до Харківського Євромайдану не з першого дня, а по поверненню до Харкова кілька днів по тому. І окрім патріотичних мотивів, національних мотивів, які всередині у мене з дитинства були. Я доєднався через те, що у мене дві доньки, і старший на той момент було 3 роки майже. І бачачи, як розвивається диктатура Януковича, мафіозна, бачачи безпреділ міліції на той час, я виходив задля того, щоб моя донька, коли виросте в незалежній, вільній Україні, старша, щоб не одна падла не змогла на Майдані, коли вона вийде відстоювати свою думку, взяти і проломити їй голову, прикриваючись корочкою представника закону. Дарина народилась уже після Майдану. І зараз, згадуючи цю страшну жертву, яку весь народ наш заплатив на Майдані 7 років тому, згадуючи цю жертву, я сподіваюся, що дуже сподіваюся і докладати максимум зусиль, щоб вона була не напрасна і щоб обидві мої доньки були горді і щасливі від того, що вони виросли в тій Україні демократичній, вільній, свободній, яку ми разом з вами всі разом побудуємо. Я перепрошую. Слава Україні! Воля або смерть.